Ви створили чи створюєте власний продукт, бізнес, хочете його масштабувати? Що ж робити? Люди кажуть, роби акцент на зовнішнє просування, рекламу, банери. Вони максимально корисні. Уявіть, щоб компанія Apple просувалася без Стіва Джобса. Як думаєте, це було б ефективно? Звісно, що ні. Тоді як діяти для кращого результату? Почати знову про – це не чарівна кнопка, а своєрідний інструмент, тренажер, який здатний допомогти вашому бізнесу. Завдяки психологам, які допомагали у розробці гри, вона несе і розважальний варіант гри, і також дає цінність. З кожною грою комунікативного типу ви удосконалюєте свій навик стосунків, навик комунікації, а це запорука успішних презентацій, партнерств та угод. На що це впливає? На авторитет вашого бізнесу. Ви можете зволікати і відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. Розвивайте ваш бізнес з грою «Почати знову про». Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Щасливо!